У Дніпропетровську стартував пілотний проєкт з обладнання маршруток GPS-навігаторами. Уже 5 підприємств-перевізників, а це більше 200 автівок, встановили такі пристрої. У департаменті транспорту запевняють, що з навігаційними системами робота маршруток значно покращиться. Адже завдяки GPS міський диспетчерський центр щодня матиме об'єктивну інформацію, де знаходиться авто, у котрій годині водій виїхав на маршрут, з якою швидкістю рухався і де зупинявся. Это все-таки средство объективного контроля, которое позволит на основании объективных данных принимать какие-то системные управленческие решения. Вот здесь наши первые пробные шаги по отчету. Здесь у нас плановое и фактическое задание выхода на график маршрутов. Нарушение условий договора видно в табличном варианте. Здесь вот красным выделено нарушение графика маршрута. Это все касается безопасности перевозок.